Ми арестовані за картину патронами. Ми патріоти. Ми тут патрони поставляли. Дякувати Богові, що ми живемо в країні з конкуренцією. І замість British American Tobacco на цей ринок зайде МАУ. Поймите, ну ми типа реально не можемо вам довіряти. Ви же вор. Слава Богу, що Гладковський успів зняти Солярис. Он разговаривает. Мы офигели, когда увидели, что страница офиса президента Украины постит: вот, друзья, мы там съездили, побывали в Литве, там все такое, нас хорошо встретили, вот флаг. Мы такие, это же флаг Латвии. Как будто учуя в наши мысли офис президента, тут же вибачився за свою помилку і сказав, що спеціаліст із роботи в соцмережах, який припустився цієї помилки, отримав стягнення та географічний атлас у подарунок. Глобус географічної України з усіма назвами всіх країн, які в неї входять. Ну, я не знаю, як ви, я найбільше напружився, коли зайшов дійсно на сайт адміністрації президента, а там замість президента комік. Це було неожиданно. Ну, на самом деле, что тут обсуждать? Это жизнь, как бы. Это одна из наименьших ошибок, которые вообще допущены администрацией президента за последние месяцы. Как бы тут, господи, да каждый день, пожалуйста, путайте Латвию и Литву, Иран и Ирак, там рыбу и колбасу, все что угодно. Только не путайте там... Газ с тормозом. Не путайте Федеративную Республику Малороссия с Украиной. И это главное. И Россию желательно ни с кем не перепутать. И не путайте Путина с хуйлом, ладно, путайте. Значит... Интересно, как к этому отнеслись в Латвии. То есть они, возможно, тоже ждали совсем другого президента, совсем другой страны. Слушайте, а нужны такие, знаете, коммюнике. В Латвии относились с глубоким равнодушием к заявлению украинского правительства. Там, слушайте, Европа, ребята, глубоко равнодушна. Вот вы же забываете, что в Латвии он регулярно гостил. Он так регулярно приезжал в Юрмалу. Уважаемые латыши, сейчас я вам расскажу, почему именно мне вы должны дать сегодня кредит. Так, а он приехал в любимую страну, да, в свою, в Литву. С ее столицей Юрмалы, как бы, да? Может, он и концерт дал? Для русских людей. Он и дал, многие посмеялись. Мы так точно. У центрі Києва за участі патріотичних організацій, але без партійних прапорів, пройшов марш «Ні капітуляції». Акція проходила під гаслом «Вимога нації, ні капітуляції», чув про таке, і з вимогами влади, до влади не допустити відведення військ на Донбасі та від лінії розмежування, та не погоджуватись на формулу Штайнмайєра. Я думаю, що переважна більшість тих, хто зараз нас дивиться, знають, що це був за марш, тому що вони самі на нього ходили, або репостили, або ще щось робили з цим. І теж говорили президенту, що капітуляції не має бути. Що таке капітуляція? Капітуляція – це особливий режим особливого законодавства для особливого Донбасу. Це фактично федералізація та припинення існування України в існуючих кордонах. Це... Відведіть війська, а потім ми щось зробимо. Що ви зробите? Ми вже бачили, що ви робите. Тобто відведення військ без гарантій миру, без гарантій того, що не будуть продовжуватися обстріли, це капітуляція. Це була дуже, дуже велика кількість людей, які вийшли навіть на вулицю сказати, що вони про це думають. Вони сказали ні. І все, як відрізало. Дійсно, те, що ми побачили через кілька днів після того, як відбувся марш, це перемога. Тому що ті самі люди, які говорили: «Сейчас мы все подпишем, и все будет хорошо, нам нужен мир, мы сейчас помиримся, ведь они такие же люди, как мы, и даже, наверное, лучше, сейчас все будет хорошо». Теперь вони говорять: «Нет, ну если вы хотите воевать, то ладно, но учтите, вам придется за это рассчитаться, нужно будет там весь ВВП отдавать на оборону. Вот раньше как-то получалось без этого, но при нас не получится, потому что мы ничего не умеем, и придется весь ВВП на оборону, 8 волн мобилизации, и только тогда мы, может быть, от кого-то отобьемся». Это то, что нам начали рассказывать, и это означает, что они психологично уже подготовились до того, что никто им не даст закончить войну поразку Украины. Ничего подобного, взагалі они не подготовились. Це Кучма отам от в Мінську, тому що дідусь старий і йому не все равно, він хоче померти своєю смертю, все це каже. Вірні дороги, поверні, радше йдуть товариші, так що дай Бог. Президент Зеленський вийшов і сказав, що хлопці, так у нас уже два дні тиша ж у Золотому, ніхто не вмирає, все добре, ще п'ять днів отак от ми молимося, ще п'ять днів буде така тиша і все добре, можемо розводити. Вони бояться, це я знаю точно, це я чую з багатьох джерел і від інсайдерів, і від
кого завгодно, і це публічна позиція. Ми нічого не зробимо, щоб вас зрадити, бо, здається, ви нас від***ете після цього. Це офіційна позиція влади, і мені здається, що цю позицію зробили ви. Йому страшно. Мені пригадувалося якраз з 14-го, мені пригадувалася фраза чи Зеленського, чи Богдана, що ніяких акцій протестів проти президента не буде. Можуть бути тільки акції підтримки президента. Я там стою на сцені, дивлюся на цей хвіст, який не вміщається взагалі на Хрещатику, і думаю, ну хто там з нас двох хорошо. Ну, чуть-чуть. Трошки помилився, да? Юра, чуть-чуть. Помилився країна. Це була акція підтримки. Це була акція підтримки влади за яйця. А це ну я дивився потримки, я дивився ТСН, і там це взагалі була акція фермерів. Фермерів так в день вийшли націоналісти, і вперше за 14-річну історію маршів до них долучилися фермери. Зродили ми велику цибулину. Значить, ну фестиваль борщу. Ні, дивіться. Зеленого. Насправді проблема в тому, що деякі радикальні партії, деякі радикальні партії, здається, взяли грошенят за те, щоб подали тему ринку землі на заході, який призначався для ні-капітуляції. І вони взяли прапори, почали скандувати, що навіщо нам обороняти українську землю, якщо її може купити приватний власник? Дуже логічно, чи не так? І ми його тоді не будемо обороняти, а разом підемо на. Це офіційна позиція цих організацій. Деякі з них через цю позицію вже почали вилітати із штабів опору капітуляції по регіонах України. Результат насправді вже є. І якщо ми будемо знову і знову приходити з тими самими гаслами і тією самою позицією, то цього буде поки що достатньо для того, щоб втримати владу від зради, від капітуляції, від того, щоб вони все просрали. Прес-служба корпорації «Богдан». Хоча ні, це не смішно. Прес-служба корпорації «Богдан» заявляє, що і президент Гладковський після затримання детективами НАБУ оголосив, що би ви думали, голодування. І так, булшіт бінго совпало. Корпорація «Богдан», голодовка, як у Надежды Савченко, і попытка вилетіти за границю, як всякі вот эти вот друзі Януковича. Ти робиш цей звук? Как вот эти кенты Януковича. Как делает пробка от шампанского с таким звуком. Пробка от шампанского смогла вылететь, а Гладковский не смог. Что-то ему помешало. Может быть, трое детей, а может быть, директор НАБУ. Даже если бы он огласил дефолт, я бы поверил в это больше. После ареста огласил дефолт. Короче, сын Гладковского, который типа джуниор. Мистер розовые щечки. Да. Что это за расследование? Нищить мого батька та мене особисто. Он заявил, что его папу на самом деле арестовали за картину. По его словам, отца арестовали не из-за коррупции в оборонке, а за то, что портрет Владимира Путина «Лицо войны» выполнен из гильз. Так Игорь Гладковский заявил, что отец купил эту картину художнице Дарьи Марченко для демонстрации американским партнерам в качестве доказательства агрессии России. И начебто саме за те, що це не було внесено в декларацію, ця інсталяція, Гладковського і взяли. Я вижу контрпіар. Но Свинарчуку удалось сбежать. Я вижу контрпіар 80-го уровня просто. Это какое-то... Мы арестованы за картину патронами. Мы патриоты. Мы тут патроны поставляли, выкладывали, то есть. Воровали боеприпасы и выкладывали из них патриотические слова. Пожалуйста. Пожалуйста. Мои Бентли нельзя конфисковывать. Смотрите, я выложил из них Путин ПНХ. То есть, по сути, за нецелевое использование боеприпасов, в принципе, его-то и повязали. Ну, как ни крути. То ли картина патронами, то ли дом снарядами, это не важно. На самом деле, дом снарядами это даже выгоднее. Да, неплохо. А потом взрывается. Значит, ну, почему именно Гладковский? Это же как бы выглядит как, знаете, типа начали с самого резонансного фигуранта расследований, как бы коррупции часов Порошенко. Так то это есть Пашинский на прошлой неделе был Пашинский.
А вот Свинарчук. По одному буду. Значит, это человек 50. По одному в неделю. Еженедельное шоу «Бесперспективное задержание». Мы покажем вам, как человека арестовывают, и не покажем, как мы его выпускаем через неделю. Ну, у них мы дежурство покажем. Расписано его. А когда эти закончатся, они по второму кругу пойдут. Да, действительно. Когда эти закончатся, выборы пройдут, и эти пойдут по первому кругу. Точно, точно. Я не знаю, карусел, карусел. Кто успел, тот и сел. То есть они сами пополнят запасы Свинарчуков. Да. Да. Украинская политическая система, она в принципе сама по себе регулярно пополняет запасы Свинарчуков. Слава богу, что патронов в стране достаточно, чтобы выложить ей портреты каждого коррупционера по нескольку раз. Слава богу, что Гладковский успел снять Солярис. Он разговаривает. Люди говорят, что в обители Гладковских, ладно, не очень понятно, люди говорят, что в обители Свинарчуков, да, по сути, люди говорят, что в обители Свинарчуков известно так же, как Свинарник, на стене золотыми буквами написано «Свинарчукс Кэстл», что означает... Потому что они рыцари, благородные люди, как бы мы пытались сегодня придумать, как мог бы выглядеть герб благородного дома Свинарчуков, пришли к выводу, что это орел со свиным пятаком. Те табачники, которые покинули украинский рынок, это не те табачники с баяном, которые мы хотели бы, чтобы покинули украинский рынок. Эти табачники должны были оставаться здесь работать, но что-то пошло не так. British American Tobacco вывел свои все активы, закрывает все свои, прилуки. Закрывает все прилуки, наши прилуки. Все наши прилуки, да. Прилуки отменяются, значит, город отменяется, закрывается, и в рамках детабакификации, соответственно, все, больше не будет никаких прилук. Жители покидают прилуки в ужасе, British American Tobacco покидает в ужасе всю Украину. Це один из найбільших платників податків. В Украине. Детабакизация — это когда бежит такой маленький табак и говорит, а мы уйдем в инвест, На да, север, ну, да. В общем, да, в связи с тем, что стало невыгодно. Автор поправки — Олександр Дубінський. Якого результату очікує від її впровадження, нардеп нам не пояснив. Отрута має коштувати дорожче. Ну, я думаю, що для України, як робочі міста, які створювалися на границі для контрабасу цього сигарет, нічого з ними не відбувається. Как бы просто раніше ми носили дешеві сигарети в Угорщину, а тепер в Угорщину будемо дешеві сигаретлики сюди. Ні, наоборот, більше доходів стане. Смотрите, цены растут, типа получается, возникнет интереснейший поток контрабаса уже на другой границе, на восточной. Mm. А там, до речи, как раз дырка. А там как раз дыра, да. То есть контрабас из Украины в Европу, наоборот, уменьшится, потому что он базируется на том, что в Украине есть где добыть сигареты подешевле, даже на розничном рынке. Можно купить сигареты по неевропейским ценам. И вот это давление на наш рынок, что типа из разряда «вот, надо больше налоги, чтобы люди меньше курили» и так далее. Тут одна половина вопроса — это да, чтобы люди меньше курили, а другая половина вопроса — европейцам не нравится, что им контрабасом лезут наши сигаретлыки. Им важно критически, чтобы у нас в Украине сигареты стоили примерно столько же, сколько в Польше, Венгрии там, и других соседствующих странах, чтобы этот поток контрабаса закрыть. Он вымывает у них деньги из бюджета. И как бы создает у нас такие липовые там, преступные рабочие места. Поэтому для них это важно, и поэтому реформы в галузі охорони здоров'я будуть завжди отримувати щедру грантову підтримку від країн Європи, що і відбувається насправді. Дякувати Богу, що ми живемо в країні з конкуренцією, і замість British American Tobacco на цей ринок зайде МАУ. Да, якийсь час ми повинні продавати землю тільки українцям, тільки. Другий період, саме фермери кажуть, і в інших країнах так було. Потім вже, коли наші вже купили, коли у нас кредитна ставка, коли до нас вже у нас льготи, тоді вже ви можете відкрити інше. Але це через декілька років. Це другий етап. Почему? Я, во-первых, не отстреливаю вообще, типа, что такое відкрити для іноземних компаній, виключно українців. Он взагалі в курсі, що є юрліця. Что это как иностранцы купят землю в Украине. То есть сидит какой-то австралиец реально, в Украину никогда не заезжал, нажимает кнопку и покупает 80 тысяч миллионов, миллиардов гектар украинской земли. Че? Ему надо зарегистрировать в Украине юрлицо в любом случае, или стать резидентом страны, как частное лицо. И только тогда он что-то купит. То есть не тем иностранцам, которые в Украине не зарегистрированы и не подчиняются украинским законам, потому что они там не в нашей сфере, им никто никогда и так ничего не продаст. Они заплатить не смогут, у них нет гривны.
гривни, у них нет счета в банке, операции в долларе по купле-продаже в Украине запрещены. И вот удивительно, что этот аспект как-то теряется. То есть президент мог бы, а он хочет открыть рынок земли, наверное, что иначе все его бредни про 40% там роста экономики, это просто тупо бред и булшит. Он должен открыть рынок земли, и он как бы хочет это сделать, но даже ему в голове не укладывается, что оказывается купить землю можно только на гривну, чтобы иметь гривну надо открыть счет, чтобы открыть счет надо быть резидентом там, и так далее, и так далее. Такой, не, мы иноземцам, мы будет землю не продамо. И пошел дальше заниматься, я вообще не знаю проще. Чем. Он пытается потрафить своему избирателю, а его избиратель реально не понимает, чем отличается собственность на землю и суверенитет. То есть если у нас вот гектар купят китайцы, то этот гектар будет Китаем, на нем будут действовать китайские законы, оттуда выйдет миллион китайцев, размножится и всех нас захватит. Они реально так думают. Они считают, что если иностранец купил землю, то земля стала иностранной. Ну, к счастью, это хочу заметить. Вернемся на секунду назад. Вот British American Tobacco, как бы вот они прилуками же владели, как бы и прилуки были чисто Алабамой. А теперь все, конец, кончилась Алабама. А что такое интересно в его представлении инвестиций? Это подарки какие-то? Это люди придут просто скажут: слушайте, вы красавец, реально, вот деньги. Он так президентом стал. Ты не понял? У него вся жизнь так работала. Пришел дядя, так сказал, вот ты президент, братан. Бородатый дядя. На Новый год. Это тебе сейчас, но как бы на Новый год. Это пунш? Подожди, нет, как раз на Новый год-то это и было. Кстати, да. Раньше для того, чтобы получить деньги, ему надо было выйти и поговорить на камеру. Он пытается повторить этот фокус. Он выходит говорить на камеру, а денег нет. То есть он думает, что инвестиция... Что-то поломалось. Инвестиции такие билеты на цирк в Украине. Да, да, билеты на выступление президента. Нет, вообще на весь цирк. На Дубинского, Беню, Портного. Нельзя, нельзя. Мы запрещаемся с животными. Раньше я выступал перед целыми стадионами инвесторов. А теперь что? Теперь вот привлек иностранные аплодисменты. Значит, так сложилось, что сегодня, коль скоро мы сегодня презентовали приложение наше, в котором можно принимать решения о том, как будет себя вести партия Демократична Сокира, а значит и в какую сторону будет развиваться Украина, как раз там сейчас идет важное голосование, чи підтримуєте ви вільний ринок землі в Україні. Знаходьте додаток Демократична Сокира у магазині, App Store чи Play Market, неважливо. Встановлюйте, реєструйтеся і голосуйте своїм голосом, а можливо і не одним, якщо вже є активіст партії, чи потрібен Україні вільний ринок землі. У Києві замінували суд, який може скасувати націоналізацію Приватбанку. Анонім повідомив про замінування. Вибухівки так і не знайшли. Коли судовий процес продовжать, наразі невідомо. В этом суде должны были принять решение, которое, по сути, означает, а законна ли вообще национализация, или все-таки акции надо вернуть Боголюбову и Коломойскому. Если бы в суде, в хозяйственном, было принято решение в пользу бывших акционеров, это могло бы убить вообще все, что произошло в Лондоне. А я напомню, в Лондоне местный суд принял решение, что они будут рассматривать дело Приватбанк и государство Украины, соответственно, против Коломойского и вынесут решение. Так вот, если в Украине наши говносуды начнут выносить решение в пользу Коломойского, то и в Британии это будет иметь сильное влияние на тамошние суды. И поэтому мы должны смотреть в оба на то, что происходит в наших судах. И поэтому мы туда пришли, привели людей, собак, флаги, камеры и вообще все на свете. На самом деле мы привели целых трех собак. Вот, одна из них была милая корги, так что это был полноценный набег. Спустили собак. Да, спустили собак на суд. Повесили всех собак. Из веселого, когда произошло сообщение о минировании, мы все там стоим, никто ничего не понимает, значит, там приехали ДСНСники, значит, там милиционеры все подряд. И тут выходит глава аппарата суда и говорит: такое дело, а что вы тут все стоите, господа, вообще, что вы собрались? Дело-то, да, дело-то уже отменено, приостановлено, все, ничего нет. И стороны, которые рядом стоят, адвокаты такие: в смысле приостановлено, типа, а что нас не предупредили? Она говорит: вот, предупреждаю, можете расходиться. Это была первая попытка. После чего уезжает на допрос. Да, после чего ничего не происходит, после этого глава аппарата почему-то уезжает на допрос. Приходит другой какой-то там главный в суде чувак и говорит то же самое, типа, значит, дело закрыто, все замечательно, ему говорят: бумажку покажи. Говорит: бумажки нет, но вы, типа, можете мне верить и расходиться. Ну, мы зашли во дворик, получается, внутри, поставили колонку, включили музыку, значит, все отлично, значит, играет патриотичные песни, все замечательно. Говорит: послушайте, ну, я вам правду говорю, типа, вот у меня есть новость.
на сайте суда, типа, что все, дело закончено, выключите, пожалуйста, музыку и уходите. Я говорю, поймите, ну мы типа реально не можем вам доверять. Вы же вор. Выйди, разбийник. Как бы намекнул. Нет, нет, нет. Мы не можем вам доверять. И он такой, ну пожалуйста, типа, ну что вы по-нормальному, у нас дела типа идут. Я говорю, какие дела? Вы только что были заминированы, у вас еще судьи в суд не могут зайти, потому что там 20 журналистов стоит, а вы их через рамку проходите. А подписать надо сейчас срочно, пока судьи не зашли. Там люди же не знают, что они подписывают. Мы быстренько примем 28 решений у себя секретариатом. Давайте, ну, отвлекаете же людей. Но потом оказалось, что действительно, хозяйственный суд Киева, возможно, испугавшись народного гнева в случае неправосудного решения, соскочил. Это и есть то решение, которого хотели юристы Приватбанка. Затримані в США бізнесмени Лев Парнас і Ігор Фруман, яких пов'язують з адвокатом Дональда Трампа Руді Джуліані, працювали на українського олігарха Дмитра Фірташа. Україна сьогодні не являється успішним проєктом. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. Згідно з повідомленням, Парнас був перекладачем для адвокатів, що представляють інтереси Фірташа. Перекладачем. Перекладачем грошей з однієї кишені до іншої. Так дивіться, цитата цього Парнаса чи Парнаса, чи як його там. Вони затримали невинну людину, такого як Дмитро Фірташ. Ну, кляті американці, ви ж розумієте. І намалювали його таким собі поганим мафіозним хлопцем, яким він явно не є. Це один з найчесніших бізнесменів. Ця людина давала неймовірний мені гроші. Бізнесмен. Тепер ми знаємо, що Дмитро Фірташ забашляв півмільйона доларів за те, щоб Руді Джуліані сказав, що він непоганий хлопець. Цього ми не знаємо. Це так співпало. Консультації клади сюди. Мені сподобалося більше оце. Джуліані в інтерв'ю агентству визнав, що Парнас або Парнас і Фрумен за останні 2 місяці 3-6 разів бували в Відні. 7-8. 3-6? Це щось судово. Хлопці, ну, так, один 3, а двоє 6. Так, ти 3 чи 3, як це 3-6 разів? 18? Так. Да. 36. Плюс 21. Що 18? Це що прибори, як би? Ну. Ні, ну насправді все ж починалося з того, що просто ці хлопці, вони ж за що в Америці, власне, хочуть отримати в них пояснення? Говорять, що вони хотіли змістити з посади голову українського НАК «Нафтогаз» Андрія Коболєва і поставити якусь людину, яка буде більш толерантною до певних виявів корупції. Ми це прочитали і думали, так, а де Фірташ? І тут, оп, за 2 дні виявилося, що ці люди їхали до Відня, друзі Фірташі. І Україна, я би хотів, щоб управляли українці. Я взагалі читав про цих бізнесменів, про цього там Парнаса, про цього Фрумана. Це просто якийсь капець. Там контора одного з них називалося, як там воно англійською було? Fraud guaranteed, що означає кидок гарантовано. Ну, тобто фрод це шахрайство, тобто шахрайство гарантоване. Приходьте, хлопці. І не підвели. І така біографія в цього Парнаса. Тут там взяв грошей, не повернув. Хтось там до нього приходить і говорить, де мої півмільйони? Ти обіцяв зняти фільм, ти приводив Джека Ніколсона, я його бачив на власні очі. Де кіно? You snotty little bastard. Гончарук пояснив нашумілу появу на виступі гурту вокально-інструментального ансамблю «Сокира Перуна». Такий от спосіб відпочинку мені абсолютно нормальним, без пафосу, без понтів. Гончарук відвідав благодійний концерт для ветеранів бойових дій на Донбасі «Ветеран Стронг Паті». Там серед іншого виступив рок-гурт «Сокира Перуна», який свого часу був відомий як український скінхед-гурт. Ну, не без цього. Так, є проблема. Коли єврейські організації із певним обуренням, занепокоєнням і фрустрацією написали про те, що Гончарук відвідав такий захід, вони чомусь назвали її «Сокира Нептуна». Просто це дивно, але це нагадує такий обряд «День Нептуна», коли моряки через екватор проходять, вони мають випити стакан солоної води, і це такий обряд ініціації. І здається, Гончарук випив щось не те. Здається, Гончарук перетнув екватор президентського строку Володимира Зеленського і вирішив це відзначити цим урочистим заходом. Я, чесно кажучи, вперше чую про обряд, коли моряки на кораблі перевдягаються в костюм Гончарука, якби. Але співають нацистських пісень. В цілому концепт виглядає досить непогано. Ні, ну, з одного боку, це ж начебто і добре.
А з іншого боку, начебто, і погано. Це таким людям, як ми, можна ходити на концерти груп, які ми ніколи не слухаємо, і читати книги, яких ми ніколи не читаємо, авторів, яких ми не визнаємо, і так далі, і так далі. Нам за це нічого не буде. А такі люди, як Гончарук, мають, мабуть, думати трохи, куди вони ходять і навіщо, тому що українців і так, завдяки російській пропаганді, звинувачують у тому, що ми тут всі расисти, фашисти, скінхеди, бонхеди і так далі, і так далі. І коли ти підтримуєш цей міф російської пропаганди, то ти робиш негарно.